Останній раз ми фільтрат скидали по наземному фільтратопроводу у 2014 році. Це в листопаді місяці. Ми скинули тоді половину двох фільтратників, тих, які зараз знаходяться у нас на території. Значить, в 2016 році почалося будівництво стаціонарного фільтратопроводу. Якщо ви бачили, на сьогоднішній день вони дійшли до базару, до машинного базару. Це зроблено десь приблизно 60% цього фільтратопроводу, який повинен бути. Зараз постало питання, значить, куди далі. По проєкту було йти через машинний базар і потім до врізки біля кладовища на Пасічній. Але так, наскільки я знаю, значить, власники, теперішні власники базару це питання заблокували. Тому зараз інтенсивно проводяться перемовини, як далі йти. Чи йти по дорозі, обходячи базар і по Калузькій трасі, чи йти, обходячи з цієї сторони базар через ліс і йти по діагоналі через Угринівську, територію Угринівської сільської ради до колектора. Що ми робимо поки що? Значить, цього року ми наземний фільтратопровід вже розкласти фізично не можемо, тому що та територія, де ми проходили, значить, вже забудована, здається, там Благо будує будинки, значить, вони не пускають. Ми вивчали питання наземний фільтратопровід провести через територію Загвіздянської сільської ради. Птахофабрика «Авангард» Буша нам дозвіл дала, сільська рада, значить, сесія сільської ради нам відмовила по їхній території робити. Тому ми цього року вже вивезли 12 тисяч кубів фільтрату, значить, асенізаційними машинами. Ми об'явили тендер, значить, був виконаний. Але бачачи, що великі сумніви є, що до осені фільтратопровід буде збудований, тому що зараз буде треба переробляти проєкт і так далі, ми знову ж таки об'явили тендер на вивіз фільтрату. 20 тисяч кубів, щоб себе убезпечити, ми будемо вивозити, значить, якщо я не помиляюся, 14 числа мають бути відбутися торги по цьому новому тендеру. І десь з числа 20-го, 25-го ми підпишемо угоду з переможцем. По системі ProZorro і будемо вивозити.